Археолог заповідника межі Біш Віктор Вітер опрацьовує створені силами працівників живій лабораторії знахідку початку 15 століття – підвісну свинцеву печатку герцога Філіпа III Бургундського, представника династії Валуа. Попрацювати над реставрацією артефакту, каже археолог, відтепер може кожен відвідувач. Над знайденою біля литовської стіни печатки, каже Віктор Вітер, він та його колеги працювали протягом місяця. Довший час, додає археолог, встановлювали, кому могла належати ця печатка з викарбованими королівськими ліліями, щитом і левом. Ми дуже швидко зрозуміли, що це печатка роду Валуа, тому що тільки вони мали сплошний фон королівських ліній. Однак династія Валуа була розповсюджена і в середньовіччі керувала майже половиною Європи, тому було складно знайти саме, кому вона належала. Кількамісячні дослідження, каже археолог, дали можливість стверджувати, хто володів цією печаткою. Ця печатка належить герцогу Бургундському Філіпу III Доброму. І саме ця геральдична символіка з'являється в 1430 році. Це печатка імена, і вона могла бути тільки на особистій грамоті або особистому листі Філіпа Бургундського. За яких умов документ з іменною печаткою герцога Філіпа III Бургундського міг потрапити в Меджибіж, поки не зрозуміло, каже директор заповідника Олег Погорілець, який припускає, це могла бути переписка представників династії Валуа з кимось із місцевих сановників. До прикладу, каже Олег Погорілець, із Миколою Синявським. Знахідка такого рівня печатки, королівського рівня і європейського рівня, говорить про те, що вже в 15 столітті Меджибіж був на рівні європейських дипломатичних відносин. Така печатка не могла просто так потрапити сюди. Це означає, що була переписка між Західною Європою і нашим краєм. У нас сьогодні є дуже великий інтерес, і дійсно ми плануємо надати цю інформацію нашим французьким колегам і отримати від них більше інформації. Артефакт знайшли на території фортеці біля Литовської стіни, говорить Віктор Вітров. Ця ділянка унікальна, тому що якраз там останні роки ми знаходимо самі цікаві матеріали 14-15 століття. Арбалетні болти, бойові топори, дуже гарні знахідки індивідуальні. За словами Віктора Вєтрова, в живій археологічній лабораторії відвідувачі можуть долучитися до роботи археологів та спробувати себе в реставрації музейних предметів. До прикладу, каже працівник заповідника, відтворити посуд із численних порцелянових та фаянсових уламків. Саме таким методом, говорить Віктор Вєтров, і реставрують більшість музейних експонатів. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.